Україна поки що не буде хапатися за допомогу, яку простягла Москва. Офіційний Київ відмовився від випуску євробондів на 2 мільярди доларів. Їх планували розмістити на ірландській фондовій біржі, а викупити мала Росія. Саме в такій формі Україна мала отримати грошову допомогу. Її загальний розмір складає 15 мільярдів доларів. Це рішення російський лідер Володимир Путін озвучив наприкінці минулого року. Планували, що частину цієї суми, двомільярдний транш, Україна отримає вже цього тижня. Однак потім російська сторона загальмувала. Кремль попросив спочатку стабілізувати ситуацію в державі.